Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Мене звати Богдан Буткевич, і сьогодні у нас буде безумовно така бесіда. Насправді настав час черговий раз поговорити про міжнародну ситуацію, тому що вона дуже швидко міняється, і в останні кілька тижнів ми бачимо дуже серйозні зміни, про які обов'язково треба поговорити. Ну і поговорити треба, звичайно, з людьми фаховими, які можуть реально пояснити, що відбувається. Ну а коли мова йде про міжнародку, то хто може бути фаховішим за фахового дипломата, вибачте, за тавтологію. І тому зараз в нашому ефірі Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Добрий день, пане Олександре. Доброго дня, пане Богдане. Дякую дуже, що знайшли час. Ну і от тепер я швиденько питання задам і вам слово, тому що справді дуже хотілося б, щоб ви прокоментували, пояснили, що відбувається. Ну, безумовно, нас всіх дуже цікавить тема Китаю. Я не буду приховувати той факт, що я завжди вважав, що Китай – це величезна загроза для України. І навіть тоді, коли у нас дуже ще років 10 тому з ним всі хотіли дружити, і там порти будувати, і все решта, я вважав, що це дуже велика небезпека. Ну, а зараз, коли вже ніхто не приховує, що у світі йде нова холодна війна, то відповідно дуже цікаво, що відбувається. Якраз в ці дні до Пекіна поїхав товариш Лукашенко. Дуже багато вже американська преса і так далі пишуть про те, що це якраз буде, може бути одною зі схем обходу санкцій для поставок Росії, багато чого. І дехто вважає, що навпаки це, навпаки Лукашенко намагається поміняти собі господаря, щоб Путін його, типу, не примусив до участі в гарячій війні і так далі. Білорусь тут насправді менше цікавить, але дуже цікавить ваша думка оцієї активізації Китаю, яка пішла точно останні 3-10 тижні. Тобто Китай вийшов зі своєю цією так званою концепцією міжнародної безпеки. Сі Цзіньпінь там вийшов з тими 10 пунктами так званого мирного плану. Тепер оце все. Коротше кажучи, дуже цікавить ваша думка. Чому Китай зараз пішов на такий собі певний камінг-аут по українській війні? Чи може це бути, грубо кажучи, певним таким, знаєте, викликом Америці, тобто Китай говорить, ребята, я тепер втручаюсь в цю історію, якщо ви втручаєтесь туди, то ми сюди, тому давайте ви не будете змушувати Росію програти. Ну, наприклад, чи ні? Вам слово. Добре, знаєте, як в анекдоті кажуть, я теж пояснити можу, але не розумію. Ну, і напевно, давайте я почну дуже здалеку, враховуючи, що у нас достатньо часу буде поговорити. Давайте поговоримо про Китай, Сполучені Штати, Росію і Україну, так скажімо так, доволі ґрунтовніше. І, безумовно, що приділимо більшу увагу протиборству США і Китаю, оскільки безпосередньо двосторонні українсько-китайські взаємини, вони не є принциповими для Китаю. Да? І ми, безумовно, розглядаємося там, як така пішак, такий фактично китайський медіа і китайські менше, ніж Сі Цзіньпінь, керівники цієї країни, дуже часто повторюють такі тези кремлівські про протиборство зі Сполученими Штатами, про якісь утиски Росії і, власне, те, що вона має оборонятися якимсь чином і воює на території України заради своїх інтересів проти Сполучених Штатів. Ось, але, в принципі, що слід сказати? Те, що ми з 2014 року повторювали мантру, що ми є форпостом ліберального світу чи взагалі вільного світу, на фронтірі з дикунами, це вже є офіційною, скажімо так, риторикою американців і європейців. Слава Богу, що так сталося, оскільки вже наша війна з Російською Федерацією не розглядається якийсь ексцес Путіна, який там спровокували чи щось таке. Да? Тобто це абсолютно зрозуміло, що передусім йде ідеологічна війна щодо того, чи панують принципи, чи панує сила, чи панує контроль і сфери впливу, чи панує міжнародне право. І якщо ми кажемо про такі речі, то одразу зрозуміло, хто є наш друг, хто є наш ворог. Безумовно, що є західні країни, які сповідують принципи, і вони кажуть, що міжнародне право – це надзвичайно важлива річ, оскільки вже було дві світові війни, не треба доводити до третьої світової війни. Власне, тому великі країни по розміру, незвичайно не по величі, вони мають триматися певних правил. А Росія і Китай різною мірою не хочуть триматися цих правил, і тому вони фактично є ревізіоністськими державами, вони хочуть переслідувати свої цілі. Росія більше, оскільки вона розуміє, що вже сходить з геополітичної сцени, і у них залишалося відкрите вікно можливостей, і, власне, тому вони спробували в 2014 році, не вийшло нас розхитати остаточно, щоб ми завалилися, і от у 2022 році спробували ще раз.
Китай не такий борзий, вибачте за таке словечко, але вони розуміють, що у них теж є певна, скажімо так, певна траєкторія, і вони мають певні свої проблеми вирішити, як внутрішні, мається на увазі Тайвань передусім, бо китайці вважають його бутівною провінцією, який має повернутися. Ну, за великим рахунком, весь світ і не вважає інакше, але просто є різниця, що, наприклад, вільний світ вважає, що якщо таке об'єднання має відбутися, то воно буде, має бути таким полюбовним, а не силовим. Зараз в Пекіні все більше і більше думок, що треба пришвидшити думку тайванців, а якщо вони навіть цього не хочуть, повернути їх в рідну гавань силою зброї. Ось, і, власне, тому ми бачимо з одного боку принципи, з одного боку вільна воля народів, суверенітет, територіальна цілісність, а з іншого боку права сили, прихована під демагогічну риторику. Хочу нагадати, що Китай, було багато резолюцій по Україні з 2014 року, але для нас були принципові три. Перша резолюція 27 березня 2014 року про територіальну цілісність України, Китай утримався. Далі була, безумовно, резолюція після вже широкомасштабного вторгнення 22-го року, це 2 березня, Китай втримався і він не засудив Російську Федерацію досі за акт агресії. І третя, нещодавно, 23 лютого, яка була резолюція вже цього року, про, ну, фактично принципи сталого і справедливого миру щодо України, які базувалися, ця резолюція базувалася на ключових положеннях мирного плану президента Зеленського. Ну, і нема різниці, чи там Зеленського, чи України, але найголовніше ключові слова тут є справедливий і тривалий мир. І знов-таки Китай, ну, він утримався при голосуванні. Тобто це є показником, чи вважає Китай цю війну агресією? Ні, не вважає. Він називається конфліктом. І документ, про який ви сказали, про ці пункти, там він називається позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи. Угу. Тобто є якась українська криза, і от щоб її врегулювати, от тут на білому коні Сі Цзіньпінь вискакав і каже, давайте це будемо робити. Тобто, на білій панді, пане Олександре, тут треба визнати. Ну, на панді, на панді, да. Ось. І треба запитати питання, де ви були 8 років? Да, оце таке дуже фігуральне запитання до пана Сі Цзіньпіня. Да, там білий Бомбас? Да, це добре було б. Тобто, в принципі, це, скажімо, якщо ми кажемо про Україну, якщо трохи глибше подивитися, то ми бачимо розходження Китаю і вільного світу в певних нюансах. І тут я хочу згадати, ну, ще вже там з часів Обами першого вже була велика кількість питань до Китаю, здебільшого вони були економічного характеру. Китайці махлювали з курсом валюти для того, щоб їх експорт був більш вигідний, аніж імпорт. Вони махлювали з інтелектуальною власністю. Я можу просто, в мене тут під є цифри певні, дуже цікаво, зараз можу вам розповісти. Прошу. Ну, по-перше, значить, двостороння торгівля Америки і Російську Федерацію товарами, тобто послуги тут не включаються. 690 мільярдів доларів – це минулий рік. Сальдо 383 мільярді не на користь Сполучених Штатів. І це, до речі, це негативна сальдо торгівельного балансу, воно було причиною, чому Трамп почав свого часу економічну війну проти Китаю, і він там вводив дискримінаційні тарифи на певні товари, і він хотів, щоб китайці купували більше, і так трохи по-ковбойськи зайшов. Далі, от щодо прав інтелектуальної власності, на Китай припадає 80% порушень прав інтелектуальної власності в світі. Ну, і ми розуміємо, що Сполучені Штати є країною, яка найбільше генерує новітніх речей. Так ось це 240 мільярдів доларів. Тобто, грубо кажучи, 240 мільярдів доларів крадуться китайцями, от власне, тому що вони випускають товари під лейблами іншими, чи варують технології і не сплачують роялті за них. Я вже не кажу про те, що китайський уряд не дає можливості будь-якому бізнесу зайти і якісь підприємства, скажімо так, створювати на території Китаю без того, щоб ці компанії не ділилися технологіями з місцевими. І також я вже мовчу про те, що значить, ті китайці, які працюють на зовнішні компанії, на американські там чи європейські,
Вони фактично як вовки в стадії цих овець запущені, і вони мають в клювіку принести нові технології. Вони крадуть їх в інших компаніях. І, до речі, це нещодавно так було. І, значить, один з китайських співробітників зник з компанії тайванської, потім з'явився в материковому Китаї і почав використовувати ті технології, які він звідти вкрав, для того, щоб створювати, ну, фактично таку промисловість, засновану на високотехнологічних чіпах цих. І чіпова війна – це одна з ключових речей, ми до неї повернемося. Тобто, в принципі, ці економічні питання і питання інтелектуальної власності і шпигунство, до речі. От буквально минулого тижня я читав цікаву статтю. ФБР зараз розглядає 2000 справ з можливим участю китайських чи то компаній, чи уряду шпигунських на території Сполучених Штатів. Тобто можна собі уявити, ну, правда, і Китай не маленький, да, і розміри шпіонажу, крадіжок і інших речей доволі великі. Далі є, безумовно, питання прав людини. Це теж важлива річ. Це передусім уйгури, які фактично знаходяться в цифровому гетто. Орвел відпочиває з тим, яким чином це влаштовано в Китаї, соціальні кредити, значить, що навіть ти, система може заблокувати, ти можеш із дому не вийти, оскільки ти там щось, якісь порушення зробив, система прорахувала і не відчиняє тебе двері. Я вже не кажу про концентраційні табори по перевиховуванню, і я вже не кажу про фактично підневольну працю. Ну, там називають щось порядка 8 тисяч уйгурців, це які не в території Сіньцзяня, а в інших компаніях, і вони фактично як раби, вони там за їжу працюють. І тут, до речі, дуже багато західних компаній критикуються, їх критикують за те, що вони використовують труд цих фактично рабів сучасних. Безумовно, уйгури, вони є і етнічна, і релігійна, і мовна відрізняються від основної маси китайців. Вони це є. Тюрки, це взагалі не китайці, в принципі. Так. Ну, взагалі, ви знаєте, от, я не є великим спеціалістом по Китаю, і я дивлюся на Китай очима, безумовно, скажімо так, західноцентричними. І це мене так приваблює, пане Олександре, слава Богу. Я розумію, що треба було б якогось сінолога сюди кликати, але вибачте, при всій повазі. Країна, яка все життя, ну давайте, от я не знаю, пробачте, що приб'ю, просто от я теж не спеціаліст, я там намагався читати китайську філософію і так далі, але у мене постійно враження, от коли я дивлюся на те, як китайці комунікують з іншим світом, вони, по-перше, його не розуміють до кінця, і головне, не хочуть розуміти. Я не хочу пригадувати, що у них, в принципі, от я прекрасно пам'ятаю, там, що всі лаоваї – це безхвості обезьяни, як це було в 19 столітті. Але, ну, коли ти іноді дивишся на те, як вони ставляться, вони хочуть з тобою або торгувати, причому вигоду собі, але при цьому вони все одно тебе вважають якоюсь другорядною істотою. Може, мені здається, вибачте, це не в жодному разі не закид, це ж питання не до китайців як таких, а до їх образу мислення, я маю на увазі. Сорі, це така маленька ремарка до питання про... Я абсолютно погоджуюсь. Ну, по-перше, ми як країна, яка пройшла всі жахіття комунізму, ну, да. Безумовно, як ми можемо ставитися до тих, хто офіційно комунізм сповідує, де є концтабори, де не вибачилися перед знищенням власних співгромадян. І я не кажу про громадянську війну, я кажу вже там про культурну революцію. Я кажу, наприклад, нещодавно я теж готувався, власне, там була лекція в дипломатичній академії України, і мені було цікаво подивитися, наприклад, там цю політику однієї дитини. Uh-huh. Так ось я просто знайшов дані, що там, окрім того, що забороняли і наказували за більше, аніж одну дитину, і, до речі, вони зараз пожинають плоди і дуже незадоволені, що цю політику реалізовували, оскільки вони фактично от цього року вони втратили першість, і зараз індусів більше, аніж китайців. І це означає, що фактично вони не можуть, у них недостатньо часу, щоб скористатися всіми перевагами цього економічного росту. І у них є, бо в майбутньому будуть проблеми з цим пов'язані. Тобто демографія, вона важлива штука. Так ось, у них була примусова стерилізація. І уявіть собі, ну, як ми можемо ставитися до країни, у якій все це було. Я вже не кажу про Тяньаньмінь, і скільки там тисяч громадян, які виходили і протестували проти тоталітарного режиму, скільки там роздавили танками, чи потім повбивали. І воно ж дуже схоже з нашим Майданом. Угу.
власне, 14-го року. Так ось, як можна до них ставитися? Безумовно, мені теж подобається і китайська філософія, і історія, і культура. Воно просто надзвичайне чудо. І чай, до речі, дуже смачний. Ось, я каву спеціально почав на знак протесту проти Китаю, я почав більше пити каву. Бо знаєте, я от серйозно бачу ці карти, і вони насправді мене аж лякають. Що знаєте, от карта розповсюдження західної цивілізації. Вона дуже сильно співпадає з напоями, насправді. І навіть, знаєте, от зверніть увагу на такий цікавий момент. Як називають чай ті люди? От ми називаємо чай чому? Тому що чай привозили по суші. А всі країни, куди чай йшов морем, називають його ті. Це, до речі, теж дуже цікава історія. Тому все, пиємо каву, українці. Сорі. Я можу рекомендувати ще тайванський улун, надзвичайно смачний чай. Підтримати острів Свободи, який, до речі, до 71-го року був один з співзасновників ООН, був постійним членом Ради безпеки ООН, але це наближення Сполучених Штатів з Китаєм і викинули Республіку Китай, і зараз Китайська Народна Республіка, щось таке, є постійним членом і, скажімо так, загрожує свободі в світі. А щодо, власне, того, як мислять про себе китайці, і вони тут дуже, дуже схожі на їх сусідів, північних варварів. І тут є і месіанство, і є ця виключеність, є ресентименти, є претензії на глобальне панування. От про них буквально кілька слів. Перше, вони вважають себе державою-цивілізацією. І вони кажуть, що от в 221 році до Різдва Христова ми стали єдиною державою. Ну, тобто після цих воєн розрознених царств у них склалася така унітарна система. Хоча насправді вона досі не унітарна, у них велика кількість етнічних груп, мов, не лише діалектів, да, а як мов, я вже не кажу про цих уйгурів. Там. І, до речі, дуже цікаво, в мене є теж китайські друзі, навчалися разом. Так я був здивований, коли чоловік, він з цих приокеанських провинцій, а дружина, вона з більш північних провинцій. Так ось, дружина, вона хлібна, а він рисовий, тобто у них є навіть в сім'ї різниця. Я так замислився, як так? Ми ж всі вважаємо, що китайці, вони як всі там люблять там риси ці... І варену свинину. Да. Ліс і варений світ, вибачте. Опять скажу, що я тут... В принципі, перший момент – це тяглість. Ну, у нас теж, знаєте, є, хтось починає розповідати щось там з Русі, з Києва. Ну, да, безумовно, ніхто у нас не має права забрати Київ, але казати, що там, це якась там тяглість є, абсолютно це умовно, бо нація були створені вже під час наполеонівських воєн в такому плані. І безумовно, що лише інтелектуально ми можемо тягнути. Я, наприклад, як етнічний грек, я тягну своє, скажімо, походження від крітомінойської цивілізації. Ну, тобто, це інтелектуальний зв'язок, а не фізичний. Бо я не знаю, дякуючи знов-таки комунякам, які знищили церкви на Донеччині, і там були метрики, я навіть не знаю, звідки мої предки з Криму вийшли. Йшли в 1778 році. От Катерина II вигнала греків, на жаль, да. Значить, виходить, ви у нас приналежні, пане Олександре, до македонської агресії щодо незалежного персидського царства, я так розумію. Да. Повертаємось до розмови з паном Олександром Харою. Пробачте, що вас перебив. Ну, от, власне, повертаючись до теми того, що китайці там люблять виводити свою етимологію там з династії Мінь. Там, чи я от не пам'ятаю, яка з них, якщо чесно, Мінь там, здається, та яка, про яку ви говорили. А може і ні, от не буду брехати, чесно, чи Хань. Ні, Мінь, напевно. Все, вам слово, прошу. Так, тобто це важлива річ, оскільки безумовно, що наші північні варвари, вони ж себе теж тягнуть, і вони привласнили наш Київ, на Київську державу, там Русь, ми не знаємо, як вона насправді називалася, але ми називаємо Русь там чи Київська держава. І незважаючи на те, що безумовно, ну, складно сказати, що це є тяглістю, оскільки безумовно була імперський Китай, а потім він став комуністичний, який і в та ж сама культура. Культурна революція, яка порвала фактично з попередньою історією. І, власне, тому це вони трохи так лукавлять, а не зовсім трохи, насправді, кажучи, що от вони такі, ця тягла державність і там якісь установлені форми керування. Але вони точно праві, коли вони кажуть, що ця концентрація влади і така монополія невеличкої купки людей, вона є в традиціях. Тобто, чи то був імператор і його двір, чи зараз
невеличка кубка, ну, як по китайським міркам зрозуміло, це там Політбюро і вся ця, от ми пам'ятаємо по Радянському Союзу цю закриту комуністичну структуру. Ось. І це перший момент дуже важливий. Другий момент, що вони кажуть, що ми пробували вашу демократію, ну, західну мається на увазі, але у нас були фактично там громадянська війна, і тому ми повернулися до своїх ісконних оцих скрепних цінностей, ну, фактично монархії, можна сказати, да, бо Сі Цзіньпінь має необмежену владу, за великим рахунком. Далі, дуже важливий момент, вони пишаються, і це справді було досягнення свого часу, це меритократія. Китайці вперше ввели іспити для того, щоб потрапити на державну службу, і зараз це теж відбувається. І вони настільки цим пишаються, що не помічають, що це не зовсім так іноді буває. У них система їх так званої демократії – це значить, обрати, а потім вибрати. Мається на увазі, що спочатку якийсь політичний цей бонза, він має стати губернатором чи значить, керівником якогось великого міста, а в них великі міста там по сотні мільйонів людей живуть, і лише потім його можуть обрати в якісь керівні структури партійні. І вони кажуть, що це такий фільтр дуже класний, що такі крепкі господарники, да, як теж знов-таки згадати український нещодавний досвід, потрапляють, і вони не можуть собі уявити, що така людина, як Джордж Буш, молодший, ну, тобто такий трохи недолугий, без досвіду, може стати керівником держави. Але, скажімо так, перший момент, давайте згадаємо оцих, як вони з горобцями цими билися свого часу, да? Тобто фактично знищили горобців, а потім ця саранча поїла їх значить, поля. Далі це питання, от, знов-таки повертаюся до політики однієї дитини, що була помилковою, вони зараз це знають, але не визнають. Третій момент, наприклад, якщо ми про сучасні речі кажемо, це, наприклад, ця бульбашка нерухомості. Це велика штука і велика проблема їх економіки. Вони набудували велику кількість, фактично такі мертві міста, в яких не можуть там ніхто жити, і вони не можуть їх зруйнувати, і воно там стоїть, і фактично ці гроші, які заморожені, вони тримають розвиток економіки. Це є проблема велика доволі. І остання проблема – це ковід. Яким чином вони вирішили це питання, і фактично такими, я б сказав би, ну, традиційно тоталітарними підходами, коли закривали цілі провінції, не випускали людей з цих приміщень, і навіть вбивали домашніх тварин примусово. Ось. Тому казати, що їх система демократії така, скажімо, притаманна їх культурі, що вона набагато краща, ніж західна, де є конкуренція, можливо, хаос, да? Але точно немає можливості узурпувати владу. І ми бачили, до речі, те ж саме, що відбувалося в січні позаминулого року в Сполучених Штатах, коли, перепрошую, позаминулого штат цього, це який був, 2015-й. 19 рік, 20, да, перепрошую. Ну, штурм 6 січня 20-го року. В листопаді були вибори в Сполучених Штатах, а 6-го... 21-го, брешу. 6 січня 21-го року так, це було, да. Щось, так, точно. Я перепутав. Так ось, це таке їх, що вони кажуть про себе, і чому вони вважають, що у них є перевага перед західними системами. Але, ну, якщо навіть подивитися не дуже професійно, ми бачимо такі прогалини цієї системи, і що вона не зовсім так працює. Я вже кажу про ці цифровий фашизм, який щодо уйгурів та інших. Я вже не кажу про те, що вони, коли повернули собі Гонконг, активно демонтують рештки демократичного устрою там. Зараз відбувається судовий процес щодо десятків активістів, які виступали проти Китаю, там, чи за демократію, точніше. Ось. Тобто вони збираються це асимілювати. Ну, приблизно, ще як в ДНР, ЛНР зачищали поле, да, всі мають бути однакові, рускомірні, значить, і все таке. Тому в цьому є великі проблеми і загрози, передусім внутрішні, але є і зовнішні проблеми. Китайці зрозуміли, що їх зростаюча роль, вона турбує інших.
І, власне, тому їм потрібно якимось чином забезпечити постачання ресурсів сам Китаю в цю велику нашу глобальну таку майстерню. І також товарів уже готових на ключові ринки, передусім Європи і Америки. І, змогу, вони розуміють, що Сполучені Штати, як найбільша потуга, і морська в тому числі, може в будь-який момент перекрити їм кисень. Є кілька точок дуже важливих, там Малакська протока, Ормузька протока, які, якщо будуть перекриті, то Китай просто-напросто не буде отримувати необхідну кількість нафти там чи інших ресурсів і не може торгувати. І, безумовно, через кілька днів, а в них на 3 місяці є стратегічного запасу нафти, то вони можуть щось робити, а потім буде фактично колапс їх економіки і управління, і фактично суспільства як такого. Тому вони вирішили будувати цей пояс-шлях. Ну, він там ще іноді так по аналогії називають його як шовковий шлях. Ну, да. От. І фактично зараз вони вже витратили на цей проект 200 мільярдів доларів. І за розрахунками Морган Стенлі до 27-го року ця сума збільшиться до 1,2-1,3 трильйони доларів. Що це означає? Це вони будують інфраструктуру, передусім ці саме залізна дорогу, хаби, порти, для того, щоб транспортувати ресурси і в один чи інший бік, і давати, скажімо, скористуватися навіть там туземним якимось державам. Але всі ці, скажімо так, інвестиції, які відбуваються, вони дуже часто відбуваються, їм байдуже, що корумпована якась держава. Да? Тобто вони можуть дати великі гроші, привезуть китайців, ті привезуть матеріали, побудують якусь інфраструктуру, і ця держава буде винна їм чимось, а традиційно вони віддають якимось своїми ресурсами. І таким чином китайці на шляху, а особливо в Африці, вони фактично фіксують і контролюють велику кількість рідкоземельних матеріалів, там, і якихось інших дуже важливих ресурсів. Фактично це колонізація, але більш така тонка, аніж свого часу була, яку європейці проводили по відношенню до, ну, скажімо так, третього світу, передусім там Африки. Власне, один шлях, один путь – це одна історія. Друга історія – це претензії в Південно-Китайському морі. Чому воно таке важливе? Якщо подивитися на мапу, значить, і фактично більшість торгівельних шляхів морських вони проходять Південно-Китайським морем. Теж дуже цікаві цифри. Щороку товарів через це море проходить на 5,3 трильйони доларів. Включаючи третину світової торгівлі нафти, це мається на увазі не лише Китаю, а ми ж пам'ятаємо, що там великі економічні потуги є і Південна Корея, і Японія. І також половина обсягів скрапленого газу. Я вже не кажу про залежі нафти та газу в самому морі, і я вже не кажу про те, що в цьому морі виловлюють 10% світових, значить, запасів цього риби. Тому це надзвичайно важливо. Китай межує там з 6 країнами. І вони виставили такі, скажімо, пропозиції, які дуже цікаві. І я, як людина, яка свого часу потрапила до комісії делімітації, демаркації значить, нашого Азовського моря, Керченської протоки і Чорного моря з Російською Федерацією, то нахабністю китайців вона ще більша, аніж росіян. Бо, безумовно, росіяни хотіли все по-братськи, щоб в Україні там фактично нічого не залишилося, з китайцями ще гірше. Власне, вони, їх пропозиції, так звана 9-дефісна лінія, вона заходить дуже глибоко в територіальні води, фактично, не лише виключно економічну зону, а навіть і в територіальні води цих держав. Бо вони хочуть контролювати все море, вони хочуть контролювати протоки. І, власне, тому будують штучні острови. Це приблизно так, як вони, наші північні варвари, намагалися створити на нашому острову Зміїному, поставити системи спостереження, ну, інші там воєнні об'єкти для того, щоб заважати нам, значить, використовувати наші південні порти, маємо зі Чорноморські. І, безумовно, що намагатися дестабілізувати ситуацію в, ну, я не кажу лише про узбережжя Чорного моря, але також по, значить, Дунаю там вище. Китайці роблять те ж саме і мілітаризують такими шаленими темпами, що гай-гуде, як кажуть.
Власне, минулого року вони збільшили не лише агресивну риторику, але і дії по відношенню до Тайваню. Буквально там в один день понад 100 літаків Народної армії Китаю порушили так звану ідентифікаційну зону ППО Тайваню. І, тобто, вони фактично провокували на конфлікт, це перший момент. Другий момент, вони, безумовно, вивчали реакцію і ППО, і ВПС. Ну, а також, ви знаєте, враховуючи неспівставність ресурсів китайських і тайванських, уявіть собі, є якісь там кількість, наприклад, F-16 у тайванців. І от цей F-16 злетів і сів, це вже певний ресурс використано. А китайцям, у них цих їх літаків дуже багато, і вони можуть просто, скажімо так, знищити ресурс до того, як взагалі якісь бойові дії можуть бути. До речі, от буквально місяць чи два тому американців питали, чи вважають вони ймовірність високою війни Китаю і Тайваня. 55% сказали, що так, вони впевнені, що КНР спробує захопити Тайвань. І майже половина вважає, що Сполучені Штати мають і захистити. Тепер я повертаюся до того, чому Сполучені Штати мають захистити. І тут найголовніше, безумовно, є, власне, і контроль над Південно-Китайським морем. Ми знаємо, що ресурси йдуть і в Південну Корею, це союзник Сполучених Штатів, Японія – союзник Сполучених Штатів. Безумовно, що цього не можна допустити. Але є і питання ще і чіпів. Бо Тайвань є лідером серед виробників чіпів, десь 90% найсучасніших, там 5 наномікрон, і десь 60% трохи менше, менш потужних чіпів. Китайці теж виробляють, але вони є там, здається, на 5-му місці. Найбільшими виробниками є Тайвань, є Корея, Південна Корея, є Сполучені Штати. І якщо, наприклад, китайці щось зроблять, навіть не захоплять, а просто буде якась блокада, щось таке інше, це фактично буде означати, що зупиниться глобальна оця високотехнологічна промисловість в Сполучених Штатах, в європейських країнах, які споживають ці чіпи, а ми знаємо, що чіпи, вони, фактично там, якщо, може, не лише в прасках поки що нема цих чіпів, а в майбутньому, напевно, і там буде. Ви знаєте, що є така, скажімо так, нова галузь економіки, як Internet of Things, так. Тобто інтернет речей. Тобто в кожній будівлі, навіть в цеглині буде якийсь чіп, який буде показувати його стан для того, щоб мати віртуальну модель будівлі і потім там ремонтувати, чи якісь там, якщо якісь поломки, щось робити. Тобто це важливо. І найголовніше, що якщо Китай поглине Тайвань, це буде означати, що фактично Китай консолідує і буде контролювати фактично Азію. Чому це так важливо? Ну, Китай і так, їх економічна місць зростає, згідно, Ernst & Young дослідження, до 2050 року Китай буде 20% світової економіки, зараз він 18%, трохи більше обіймає. Сполучені Штати і європейська спільнота, вона зменшує свою долю. Сполучені Штати в 2050 році це 12% економіки. А це за який рік у цей прогноз, пане Олександре, вибачте, будь ласка? Це був прогноз, був 16-го, здається. Ну, ж ви розумієте, що він абсолютно вже нерелевантний, тому що останні події абсолютно все міняють і ставляться. Америка, навпаки, зараз пішла в такий зріст, який, мені здається, останній раз у них був, я не знаю, коли. Ні, я просто кажу про тенденцію. Безумовно, що ця війна, яку затіяв войнушка, затіяв пан Путін, вона, безумовно, була надзвичайно, і є надзвичайно невигідною Китаю. І хоча він буде, і ми тут до цього трохи пізніше повернемося, так званий цей план мирний, чому він не про Україну, він про Сполучені Штати і Китай більше, аніж про Україну. Ось. І, власне, оця тенденція росту Азії, і якщо Китай ще буде контролювати ключові маршрути постачання ресурсів, то, безумовно, це буде означати кепські справи для вільного світу. І, власне, тому Сполучені Штати інвестують великі гроші зараз, в ще більші гроші в свою оборону для того, щоб забезпечувати те, що називається заснований на принципах і нормах міжнародний порядок. І, безумовно, китайцям це не подобається. Але це є принциповою річчю.
Далі, що слід також сказати, це те, що, знов таки, як наші північні варвари, вони всіх навколо вважають недодержавами. І, до речі, це не лише Україна. От, зрозуміло, що Україну придумав Ленін, і такої нації немає, все-таки, тобто ми це розуміємо. Да? Але що, навіть щодо балтійських держав, які трохи раніше, ніж з нас відновили незалежність, і які свого часу мали незалежність, я маю на увазі, після розвалу значить, Російської імперії, бо нам, на жаль, не повезло, там короткий період часу Українська Народна Республіка існувала. Ось то, по відношенню до балтійських держав, це не держава для росіян. Взагалі, в світогляді, як росіян і китайців, є кілька держав, які мають повний суверенітет. Це росіяни думають, що це вони, китайці і американці. Решта, вони мають обмежений суверенітет. Ну, да, є Британія, Франція чи Німеччина, але вони напівзалежні від Сполучених Штатів, на відміну від Росії. А як же Індія, там Бразилія, да, Південна Африка, да. Ці що? Це регіональні гравці, вони теж є важливими, але вони теж є залежними. Ну, те ж саме, наприклад, та ж сама Індія, яка є частиною квот, тобто четвірки, яка створена американцями, щоб стримувати зростаючу роль Китаю. І тут, до речі, Індія відіграє надзвичайно для нас не дуже приємну роль. На жаль. З одного, це найбільша демократія світу, 1,4 мільярда населення і демократичний уряд, і вони надзвичайно залежать від Сполучених Штатів у стримуванні Китаю. Я хочу нагадати, що в них є, здається, 4 точки, скажімо так, тертя з китайцями, територіальних претензій Китаю до Індії. От, і, власне, вони залежать від американців, але не можуть і не зупинитися і купувати російську зброю і російську нафту. Ось, я вже не кажу про те, що вони також утримуються при голосуванні в Раді безпеки, в Генеральній асамблеї ООН. То, власне, тому така дуже-дуже для нас неприємна історія. І я дуже часто беру участь в ефірах цих індійських різних каналів. І хочу сказати, що третина з них притомних, які в них нормальний аналіз, і вони не сходять на якусь там істерію. Але велика кількість є таких, знаєте, от, прокомуністичних і такі, які тези. От, Соловйов відпочиває тими тезами, які там іноді розповідають. Але все ж таки так. Тобто росіяни, як і китайці, не сприймають їх сусідів, як з ким треба на рівних, як суверенні держави, розмовляти. У китайців такого досвіду взагалі не було. Вони були імперією, завжди оці були собакоголові повз середина імперії, да? Ось і зараз те ж саме, бо в них поруч є слабкі держави, які ну не здатні проти зростаючої ролі Китаю щось поставити. І тому безумовно, що ці сусіди намагаються якось групуватися, бо гуртом і батька бігти легше. І тут безумовно є і квот зі Сполученими Штатами, є і ОКУС, там де є Австралія, британці і американці, які допомагають австралам створити атомні підводні човни. Ну тобто мається на увазі не з ядерною зброєю, а атомні підводні човни. Це для того, щоб стримувати китайців. І, безумовно, є Японія, яка, от, здається, вчора чи позавчора дали добро на купівлю томагавків, а до того вони велику кількість новітньої зброї, бо вони готуються до можливого конфлікту. І, до речі, японцям дуже не повезло, на відміну від нас, у нас один непритомний здоровий сусід. Ну, я не беру про Угорщину, бо він теж непритомний сусід, але мали маленький, да, ми можемо впоратися з ним, а ядерна Росія є. То подивіться на мапу, і Японія знаходиться, там є Китай, є Кім Чен Ын, Північна Корея, да, і фактично і Російська Федерація, яка теж окупує частину японської території, ці північні території, які вони називаються. Власне, вони готуються, оскільки якщо почнеться заваруха, то першими будуть бити по Кореї, будуть бити по Японії, для того, щоб звідти не прийшла підмога до Тайваню. Бо на острові Окінава, один з найближчих до Тайваню, там є одна з найбільш потужних в регіоні військово-повітряних баз Сполучених Штатів. От. І, власне, всі ці держави, зрозуміючи загрози з боку Китаю, вони намагаються групуватися і посилюють себе, оскільки останній рік риторика змінилася. Я хочу нагадати, що як і пан Путін, пан Сіндзінпін, товариш Сіндзінпін, змінив Конституцію, себе вписав туди любимого, і він може бути там при владі скільки майже захоче.
Далі, якщо пам'ятаєте, оці такі дуже красиві кадри цього з'їзду їхнього, коли єдину людину, яка, як, до речі, Леонід Кравчук до свого часу, він вирішив не узурпувати владу, а просто пішов і гідно зробив насправді, да, і дав дорогу. Інше питання, кому він дав дорогу, але принцип демократії дуже важливий. Так ось Ху Цзінтао був виведений з цього великого величавого бенкету китайської демократії, і, власне, зараз навколо Сі Цзіньпіня є лише ті, які підтримують його риторику, його стиль мислення. Тобто немає того, хто би міг бути поздразником і сказати: ні-ні, товариш Сі Цзіньпінь, давайте ми щось будемо робити інакше, да, невірним путем йдете, товариші. Ось, і ми бачимо це. Потім ми бачимо те, що фактично вже публічно Сі Цзіньпінь каже, що якщо не вдасться дипломатично вирішити тайванську проблему, то ми готові взяти її силою. Називають різні, значить, можливі дати. Хтось нещодавно, мені здається, це американська розвідспільнота назвала 2027 рік як рік, коли Китай буде відчувати, що він буде здатний впоратися з присутністю американською і, ну, і вирішити своє завдання з Тайванем. Тому ми бачимо зростаючу риторику, підготовку, значить, китайської народної армії, і безумовно, що певні дії, які от провокують Тайвань, і безумовно, що вони викликають зворотню реакцію з боку передусім Сполучених Штатів. І тут, до речі, слід згадати, що це вторгнення широкомасштабне, яке вчинив пан Путін, фюрер руського миру, воно відбулося одразу фактично після такого трагічного виходу чи драматичного виходу американців з Афганістану. І це був такий дзвіночок в Москві і в Пекіні, його сприйняли як оцю, знаєте, підтвердження тези, яка ще починаючи там десь з 20-х років минулого століття була, що занепадає капіталізм, от Америка ще трохи, і вона загніває і вже не буде гегемоном, і ми повернемо там собі якісь особливі права. Так ось Афганістан, мені здається, це була остання крапля, власне, в Москві вирішили, ага, все, ми можемо вирішувати українські питання, бо для Америки Україна далека, і ще коли віце-президентом був Байден, а пан Обама був президентом, ми тоді влізли в Крим і в Донецький, Луганськ, і що? Ну, наклали якісь там санкції, ну, не дуже болючі, да, ми не можемо розвивати наш Крим, але в цілому можна жити. І зараз ми вирішимо остаточно українське питання. І, власне, хочу нагадати, буквально, здається, 3 чи 4 дні перед тим, як почалося вторгнення, Путін і Сі Цзіньпінь зустрічалися, і вони проголосили про безмежне партнерство, тобто без обмежень. Але я абсолютно певний, що пан Путін не повідомив Сі Цзіньпіня, що він збирається робити. І, власне, якщо б він швидко переміг нас, тобто за 3 дні в Києві, то, безумовно, Сі Цзіньпінь був би задоволений, і вже через певний час була б така ж сама кампанія щодо Тайваню. Але вийшло не так склалося, як гадалося. Да? І фактично зараз Сі Цзіньпінь розуміє, що йому дуже велику свиню підклав, підклав пан Путін. Оскільки, ну, перший момент надзвичайно важливий. Після виходу із ковіда економіка глобальна в цілому і китайська, зокрема, вона так на ладан дихала. І безумовно, що всі ці санкції, контрсанкції, ріст цін на енергоносії, вони вдарили по китайській економіці. І оскільки, безумовно, що це глобальні речі, і плюс вони вплинули на стан європейської, американської економіки, а це ключові ринки для китайців. Тобто це була економічна така халепа для китайців. З великим рахунком їм ці енергоносії, які Росія може їм запропонувати, не так дуже сильно і потрібні. По-перше, в балансі енергетичному Китаю вугілля відіграє набагато більшу роль. Та сила Сибіру, яка є, їх цілком влаштовує, більше не потрібна. Вони, до речі, кажуть росіянам: хочете другу силу Сибір, будуйте за ваш кошти, а ми будемо, ну, фактично вони будуть диктувати, і вони зараз вже диктують ціни на енергоносії. Хочу згадати також, що в Китаї чи 8, чи 9, зараз точно не пам'ятаю цифру, це тих терміналів скрапленого газу, тобто китайці можуть купувати на спотовому ринку будь-який час будь-яку кількість газу, тобто вони не залежні від Російської Федерації
ситуації з самого початку. І плюс також згадаю те, що Китай є номер один в щодо інвестицій в зелену енергетику. Вони виробляють, до речі, чи найбільше, там, іноді навіть 2/3 від загального світових випуску цих сонячних панелей, вітряків і інших. Тобто, фактично, для китайців енергетика через певний час, ну, традиційна, вона буде взагалі нерелевантною. І тому, до речі, це одна з причин, чому Росія з її оцією орієнтованою на енергоносії економікою, вона, ну, фактично з'їде на нівець, і фактично буде економічне підґрунтя до колапсу російського Федерації, якщо це не станеться з політичних і військових причин раніше. І, безумовно, ми сподіваємося на це. Далі, дуже важлива річ, що вторгнення Росії відкрите, нахабне і таке брутальне, воно і підштовхнуло американців переглянути свої позиції по тому, як вони підтримують Тайвань, яку зброю дають, як вони політично про це кажуть. І, до речі, був такий момент минулого року, коли пан Байден сказав, що Сполучені Штати силою зброєю захистять Тайвань. Так. Правда, так. Його адміністрація відмотала все це, бо вони традиційно притримувалися політики стратегічної невизначеності. Пане Олександре, я дуже вибачаю, що вас трошки був змушений потихеньку перебивати, просто, на жаль, закінчується час телевізійного, так би мовити, ефіру. Тобто, який ви висновок головний, от якщо можна швиденько, ми зробимо, щоб людей воно в голові залишилося, якщо можна. Давайте та по Україні і по цьому так званому мирному плану. Він не абсолютно не про Україну, оскільки там є про якісь територіальну цілісність, суверенітет, і можна прочитати це так, як про Тайвань. Там йде про не повернення до протистояння холодної війни, знов таки це про Сполучені Штати і Китай. Там, значить, йде про обмеження різні, і це мається в увазі там і технологічні, і інші. Це знов-таки про це. Єдиний пункт, який насправді лише про Україну, це про те, що не можна застосовувати ядерну зброю. Решта речей, вони є. Тобто, і останній момент, який хочу сказати, що для Китаю виграш Росії не є принциповим. Для них принциповим є, щоб Росія не програла. От це найважливіше. Дякую вам дуже, що ви це просто пояснили, бо просто вже набридлі, бо я все одно бачу купу людей, які чомусь вважають, що Китай має якісь симпатії. От дякую вам дуже, що ви от прям повністю розклали етимологію ставлення сучасного Китаю і до України, і до світу, щоб ніяких таких ілюзій не було. Пан Олександр Хара, український відомий дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, дякую вам дуже за розмову, побачимось, почуємось.